Це діти із малозабезпечених сімей та з неповних родин. Сьогодні для них особливо відповідальне завдання – написати лист до Святого Миколая. До акції долучать ще 5 інтернатних закладів із Хмельниччини та сусідньої Тернопільської області. Всього очікують на 6 сотень листів. Дітки з інтернатів, як правило, в основному просять одяг все-таки. Ну, не вистачає діткам з інтернату такого модного, гарного одягу. З таких незвичайних подарунків нас просили тваринок, це просили хом'ячка, рибок і папуг. І люди задовольнили якби, ці бажання діток, здійснили їхню мрію і подарували їм те, що вони хотіли. У виборі подарунків дорослі дітей не обмежують, однак старшим рекомендують замовляти не дорожче за 600 гривень. Усі листи зберуть докупи, далі процедура така. До нас приходять люди в Карітас, обирають, в принципі, будь-якого листа, тому що всі листи, ну, як листи, вони запечатані і обирають, і вдома вже ознайомлюються з текстом і приймають рішення здійснити мрію певної дитини конкретної. У листі потрібно коротко написати про себе, намалювати для Миколая малюнок та пообіцяти бути слухняною дитиною і попросити у святого подарунок. Тільки на зимні ботинки. І все. Спортивний костюм, і шкарпетки, і цукерки. А для сестри я попросив самокат, і книжечку, і цукерки. Я сама воспитую їх двоє, то не завжди виходить, що вони хочуть, то на Миколая подарити щось. У 16-річної Ані особливе бажання. Дівчина довго вагалася, чи потрібно про нього розповідати. Раптом не здійсниться. Я прошу миру для України, здоров'я для усієї моєї сім'ї. Ти віриш в Миколая? Да. Вважайся. Ну, 50 на 50. Просто є люди, які нам допомагають. І справді, напевно, Миколая нема. Я не знаю. Працівники благодійного фонду пообіцяли знайти подарунок для кожної дитини, а за мир в країні будуть молитися. Долучитися до акції і подарувати дитині маленьке свято можете і ви, зателефонувавши за номером телефону, який бачите на екрані, або ж безпосередньо завітавши до благодійного фонду «Карітас».